У Домі печалі попрощалися з бійцем 24-ї механізованої бригади 51-річним тернополянином Юрієм Зливком. Провести в останню дорогу Юрія прийшов його побратим, військовослужбовець 24-ї бригади Євген Тхір. Каже, разом із загиблим воював на Донеччині, Херсонщині та Миколаївщині. Юра був моїм побратимом, він мені став другим батьком. Він завжди був готовий допомогти всім. Допомогти порадою. Дуже розумна була людина, дуже начитана людина. Такого, щоб він не знав, певно, такого не існувало. Я казав, якщо Юра того не знає, то такого, певно, немає. Дуже хороша людина була. З великим дуже серцем. Побільше би таких людей, скоріше б та війна скінчилася. Попрощатися із Юрієм Зливком прийшла його однокласниця Світлана Папроцька. Розповідає, навчалася разом із ним з 1 по 11 клас. Юра завжди був особливий, він завжди відрізнявся від всіх інших. Він займався йогою, і для нас всіх було так здивовано, коли він одного разу в класі так закрутив ноги за шию, що це просто було неймовірно, неможливо. Ми ще такого ніколи не бачили, про його навіть в ті часи ніхто і не чув. Ми думали, що він не розкрутиться, чесно кажучи, але все ж таки йому це вдалося, і він це робив потім неодноразово. Спогадами про загиблого батька поділився Микола Зливко. Батько був підприємцем, добра, відзичлива людина, завжди міг допомогти, підтримати. Тільки приємні моменти згадуються постійно, не дивлячись, що досить рідко получалося з ним пересікатися, але кожна зустріч якась зразу море емоцій, спогадів. Тобто він постійно любив мене десь зловити, вивезти десь там на прогулянку, на пікнік, десь побалувати. Пишаюся того, що далеко, враховуючи повномасштабне вторгнення, далеко не кожна людина там зразу так горіла бажанням іти в воєнкомат, що вони багато хто тікав, а він просто взяв треба та й треба. Офіцер Тернопільського міського центру комплектування лейтенант Владислав Солтес повідомив, що Юрій Зливко загинув 6 вересня у Дніпропетровській області. Поховали бійця на Алеї Героїв у Тернополі. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.